Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас» до 26-ї річниці Незалежності України. 5-6 серпня в столиці Бойківщини, містечку Турка, що на Львівщині, відбувся фольклорно-етнографічний Бойківський фестиваль. Хто такі бойки? Бойки – само назва – верховинці, горальці, підгіряни, етнографічна група українців, що живуть на північних і південних схилах Карпат, Бойківщина, від річок Лімниця і до Тересва на сході, до річок Уж і Сян на заході в Україні, розселені в гірських районах українських Карпат і Прикарпатті, Болехівський, Долинський, Калузький райони та частина Рожнятівського району Івано-Франківської області, Сколівський, Турківський, частина Стрийського, Дрогобицького, Самбірського та Старосамбірського районів Львівської області, Міжгірського та частини Воловецького районів Закарпатської області. Центром Бойківщини вважається карпатське містечко Турка. Відомо про кельтське плем'я боїв, адже кельти брали участь в етногенезі українського народу. Розглядають бойків як нащадків давнього племені білих хорватів, котрі брали безпосередню участь у етногенезі українського народу часів Антського Союзу та Київської Русі. Але угри вдерлися в Наддунайську низовину та розділили східних та південних слов'ян, яких поєднували предки бойків. Дослідники Павло Шафарик та Франьо Рачки, ґрунтуючись на візантійських згадках X століття Костянтина Порфірогенента про положення бойки Бойківщини за Туркією, себто тодішня назва Угорщини, як батьківщину білих сербів. Хоча священник Йосиф Левицький не видумував назву бойки для бойків, але пояснював назву бойки у друкованій передмові до граматики 1831 року від вживання в їхній мові частини «боїє», «боїє» тільки, на відміну від лемків, що казали «лем», і лешаків, що казали «лише», «лишень». Надалі цю назву розповсюдили Торонський, Хіляк та інші. У Словаччині бойків називають пуйдяками. Словацьке слово «пуйдак», оскільки вони говорять «пуйдемо», на відміну від лемківського «пійдемо». На думку багатьох вчених, перша писемна згадка про бойків трапляється в 948-950 роках нашої ери в компілятивному творі візантійського імператора Костянтина VII Багрядно-Родного про управління імперією, розділ 32. Серби ці походять від неохрещених сербів, які також називаються білими і живуть по ту сторону країни тюрків, у місцевості, що зветься ними Бойки. З ними межує країна франків, а також Велика Хорватія, неохрещена, яку теж називають білою. Ось там і живуть спрадавна ці серби. В цьому контексті Бойки – це топонім, причому не автентичний. Бойки зберегли багато старовинних звичаїв і обрядів. Основні галузі традиційного господарства бойків – гірське скотарство та землеробство, лісові промисли та солеваріння, ремесла та художні промисли. У сучасних умовах бойки займаються переважно землеробством і тваринництвом, працюють на лісо- і нафторозробних, розвинуті художні промисли, існує курортна галузь. Чоловіки носили штани синього кольору, заправлені в чоботи, влітку носили широкі полотняні, а взимку вовняні голошні штани.
сорочки носили вишиті білі поверх штанів з шкіряними широким поясом. На голові носили чорні баранячі шапки, завужені доверху. Взимку носили довгі до коліна бурки чорного кольору, які носили на плечах, не одягаючи. Бурки були обшиті червоно-чорними крученими шнурами. Шапки були пошиті без сукна. Кожухи носили білого кольору, а серм'яги – кавового. Влітку на голові носили так звані венгерські капелюхи. Сорочки бойків були оздоблені мережкою. На голові носили також кучми, баранячі кудлаті шапки. Влітку – чорний, низький, з широким крисами капелюх. Жінки бойків носили на голові сивого кольору баранячі шапки з зеленим або червоним верхом. Спідниці в квіти, поверху спідниці пстру, вовняну запаску, сорочку з відокремленим станком, зібраним подолом та розрізом на спині. Сорочки вишивали на грудях у вигляді півкола. Спідниці були з білого полотна або вибійки, мережки. На свята волосся носили розпущеним. Носили також білі полотняні свитки. Дівчата заплітали волосся в одну косу, яку прикрашали квітами і стрічками. Жінки заміжні носили на голові завійку, яка часом цілком закривала голову. Взимку поверх звичайного одягу носили небесного кольору бекешу, розшиту червоними шнурами та чоботи. На шиї жінки бойків носили багато різних скляних пацьорків. До церкви ходили тільки в чоботах, обов'язково чорних, за описом Оскара Кольберга «Відомості особистості Бойківщини». Юрій Дрогобич, філософ, астролог, перший український доктор медицини, був ректором Болонського університету. Петро Канашевич Сагайдачний, гетьман війська Запорізького. Юрій Франц, кульчицький, купець, солдат, товмач, засновник першої в Європі мережі кав'ярень. Саме Кульчицький навчив усіх пити каву, яку ми зараз всі полюбляємо. На його батьківщині, до речі, стоїть пам'ятник. Іван Криховецький, генеральний суддя часів Хмельниччини, Микола Зиблікевич, президент Кракова, голова Галицького сейму, Іван Вагилевич, священник Української греко-католицької церкви, український поет, філолог, фольклорист, етнограф, громадський діяч, Іван Франко, письменник, поет, вчений, публіцист, перекладач, громадський і політичний діяч, Михайло Вербицький, композитор, хоровий диригент, священник, громадський діяч, автор гімну України «Ще не вмерла Україна», Віктор Винник, український музикант, вокаліст, лідер рок-гурту «Мері», Лесь Курбас, режисер, актор, теоретик театру, драматург, публіцист, перекладач, народний артист республіки. Кузан Мар'ян, французький композитор і диригент українського походження. Степан Бандера, політичний діяч, голова проуду ОУН-Б. Анатолій Іванюк, композитор, музикант гурту «Мемо». Рабій Карпінська Софія, мовознавець, діалектолог. Володимир Глухий, актор, заслужений артист України, Наталка Карпа, співачка, заслужена артистка України, Пагутяк Галина Васильівна, українська письменниця, лауреат Шевченківської премії, Хай Михайло, вчений, фольклорист, збирач і виконавець народної інструментальної музики, обрядових пісень та епічних дум, доктор мистецтвознавства, Ігор Пукшин, колишній заступник голови секретаріату президента України Віктора Ющенка. А в ці дні народилися Омелян Попович, український громадський політичний діяч, педагог, публіцист, довголітній голова Руської бесіди, Руської школи та інших товариств на Буковині, посол до Буковинського сейму, народився в селі Ватра-Дорний,
Герцогство Буковина, Австро-Угорщина, сьогодні повіт Сучава, Румунія, жив і похоронений в місті Заліщики. Володимир Садовський, український диригент, музичний діяч і критик, священник, закінчив Львівський університет, організатор українських народних хорів на Тернопільщині, в Перемишлі та Львові. Народився в селі Довжанка Тернопільського району. Іван Тесля, український педагог, географ, закінчив Збаразьку гімназію і Львівську духовну семінарію, уродженець села Настасів Тернопільського району. Марія Чумарна, українська поетеса, закінчила Львівський університет, народилася в селі Рекшин Бережанського району. Богдан Ткачик, український художник, уродженець Львівщини на Бойківщині. Галина Мацейків, заслужений журналіст України, ведуча програми на ТВ4 «Погляд зблизька», «Сільський календар», народилася в Ланівецькому районі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці від 22 по 28 місячні доби. А від 13 серпня по 5 вересня Меркурій проходитиме в ретроградному русі. А це створює додатковий фактор, який перешкоджає активним починанням – момент затемнення 21 серпня. Варто зачекати більш кращого періоду. Меркурій відповідає за інтелект, контакти, обмін інформацією, мову. Він визначає логічну і раціональну частину нашого розуму і аналіз. Сфера його впливу в суспільстві – це комерція, бізнес, зв'язок, реклама, транспорт. Три рази на рік регулярно відбувається явище, яке називається ретроградним Меркурієм. Це пов'язано з особливістю руху планет Сонячної системи по своїх орбітах. Меркурій в цей період рухається, найближаючись до Землі протягом 21 дня. 63 дні в році Меркурій буває ретроградним. Ретроградність планет впливає на загальний стан. Цього року, а це рідкість, Марс не буває ретроградним. Це є причиною великого накопичення агресії, войовничості, сплеск егоїзму і ненависті, нетерплячості. В такі роки відбуваються конфлікти, війни, сварки, розбори, перевороти. А в ці дні ми можемо також спостерігати зорепади, зоряні дощі, які іменуються персеїдами. Такі явища відбуваються і вночі, і вдень. На одну хвилину до 100 падаючих зірок можна побачити. Овен, успіх буде залежати від вашого вміння миттєво навчатися і приймати отримані знання на практиці. Не чіпляйтесь за минуле, шукайте нового застосування своїх властивостей. Вам не завадять такі якості, як акуратність і терпіння. Відчуєте допомогу від когось з рідних. Телець. Прекрасний тиждень для підвищення енергетичного потенціалу та зміцнення здоров'я. Вдача на цьому тижні буде супроводжувати вас у всьому. Відчуватимете приплив сил і активності, а тому легко справлятиметься з будь-якою роботою, яку б ви не взялися. Близнята. На початку тижня бажано проявляти обережність і використати час для завершення сталих справ. Інший час використовуйте для творчих припливів. Тиждень буде сприятливий для вирішення сімейних питань, а також створення затишку і комфорту. Не бажано ризикувати. Рак. На цьому тижні вам бажано втілити в життя свої найважливіші плани і задуми. Але деякі з них прийдеться підпорядковувати. Залежно від розвитку подій, не приймайте спонтанних рішень. Знайдіть час для роздумів і обдумування. У вихідні вас чекає сюрприз. Лев, тиждень буде передбачливим і послідовним. Бажання жити і працювати стане врівноваженим і постійним. Сил вам буде вистачати на реалізацію того, що ви задумали зробити. Відчуєте значний зріст енергетики, а тому проявляйте артистичність і легкість. Якась отримана інформація може переінакшити плани. Діва, на цьому тижні важелями стануть контакти, зв'язки та поїздки. Запланована, а може бути не дуже такою вдалою поїздка. Зараз не бажано заключати угоди, йти на якісь сумнівні змови, купувати коштовні речі. Не завжди при потребі вам, друзі, підставлять своє плече. Терези.
Наступний тиждень буде наповнений розмаїтими багатообіцяючими подіями. На роботі вас цінуватимуть як людину потрібну і рішучу, яка вміє розуміти, терпіти, не дратуватись по дрібничках, але не дозволяйте сідати собі на плечі. На відпочинку можете знайти собі щось до душі і надовго. Скорпіон. На наступному тижні оточуючі не тільки розумітимуть вас, але й прислухатимуться. Не втрачайте можливості утвердитись і взяти від долі те, що вам належить. Буде незайвим прислухатися до порад старших, не стидайтеся звертатись до них за допомогою. Стрілець. Можливий успіх по службі і по місцю перебування, на який ви вже навіть і не сподівалися. В ділових контактах з партнерами проявляйте обережність. Можливе ошуканство, уважно у роботі з документами, угодами при оформленні оборудок. Спілкування з діловими партнерами принесуть бажані результати. Козоріг. Зберігайте внутрішній спокій і сконцентруйтеся на найважливіших завданнях. Тільки так можете виграти в неприємних ситуаціях, які очікують вас на наступному тижні. Старайтеся не форсувати подій. Зберігайте розсудливість і терпіння там, де почуваєтесь невпевнено. Водолій, тиждень посвятіть вирішенню важливих питань, зустрічам і потрібним та важливим людям. Можете бути втішені неочікуваною похвалою з боку начальства, визнання ваших професійних заслуг, досить далий час для реалізації нових можливостей. Риби. В першій половині тижня буде чимало зустрічей, спілкування, дзвінків та СМС. Розпочинати ремонт, робити важливі покупки небажано. Старайтеся не приймати необдуманих рішень, особливо в кінці тижня. Сонячне затемнення може вплинути на ваші емоції. І на сам кінець, 12 серпня, Міжнародний день молоді, 55 років тому здійснив космічний політ навколо Землі український космонавт Павло Попович. 13 серпня – День будівельника, День працівників ветеринарної медицини, а 15-го – День археолога. Послухайте буйківські пісні. Будівельників, ветеринарів та археологів вітаю з професійними святами. Всім зичу молодечого, настрою і бадьорості. Побачимось. Наша матінка пишна, наша матінка пишна, за воротойка вийшла, ключами позвонила, ключами.
Thank you.